shot. Тоже тут типа все уже сбалансовано. И сенаж, и ну типа и силус, и жом, бляха, и кукуруза, все є. В ньому, бляха. Солома потрібна нам, бля. А там тільки улбегу і тільки силус чистий. Ну, я тобі скажу, що багато. Залежить від корму, від якісного хорошого корму. Бо тут же всі ці три кальцій, фосфат, всі вітамінна група, бляха, в тому комбікормі. Все повністю.